Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні ми поговоримо про книжки, присвячені одній з найважливіших подій ХХ століття, а саме Другій світовій війні. В цьому випуску я навмисне не обирав книжки, які написали вихідці з Радянського Союзу, тому що ці акценти ми знаємо як найкраще, тому що були наші предки самими учасниками цих подій. Тому я обрав книжки, які написали європейці, і книжка Лорана Біне, француза, яка називається «Голову Гімлера звуть Гайдріх». Райнхард Гайдріх – це один з найкривавіших діячів Третього Рейху, який, власне, був, можна сказати, правою рукою Гімлера, який, зокрема, входив до найближчого оточення Адольфа Гітлера. Це книжка, яка описує історію його становлення, як, зокрема, звичайного морського військового він перетворився на найкривавішу людину ХХ століття. З іншого ж боку, це історія про великий подвиг двох вихідців з Чехословаччини, зокрема, Чеха і Словака Яна Кубіша та Йозефа Габчика, які планували диверсію та замах на найкривавішу людину ХХ століття. У книжці розповідається про операцію «Антропоїд», яку готувало чехословацьке підпілля у Лондоні, і саме звідти воно надсилає двох власне добровольців Йозефа та Яна, які мали здійснити власне диверсію та замах на Райнгарда Гайдріха. Скажу, що не все їм вдалося в принципі передовсім, хоча безпосередньо потім була виконана місія. Але також цієї книжки ми можемо дізнатися про різноманітні чинники і перипетії тих власне часів і те, на наскільки армія СС, наскільки, власне, Адольф Гітлер та уся його свита розправлялися з людьми нелюдськими чинниками. Дійсно, після прочитання цієї книжки хочеться задуматися про перипетії цього часу. Також хочу сказати, що ця книжка вартує 140 гривень, я її безумовно раджу до прочитання. А наступною книжкою, яка також підкреслює цю тему винищення євреїв, це найвидатніша книжка на цю тему Анни Франк, 13-річної дівчинки, яка, власне, була в оточенні, в підпіллі, в сховищі, можна так сказати, вона так і називається, щоденник у листах, сховище Анни Франк. Уявіть собі, червень 1942 року німці окупували Амстердам, і саме євреї, які вже розуміли про те, що їх будуть переслідувати різноманітними чинниками, починають ховатися. І, власне, в Амстердамі сім'я Анни Франк, зокрема її батько Отто Франк, направляється до сховища, в якому перебувають впродовж майже 2 років. І скажу, що це, власне, вона з того моменту, саме з 12 червня, починає вести свій щоденник, де вона описує різноманітні події, як вони, власне, переживали цей момент, як вони намагалися сховатися. Вона розповідає про ті історії і про ті новини, які долинають з зовнішнього світу. І це дійсно заворожує, тому що навіть інколи не вірю, що, власне, цей щоденник написала 13-річна дівчинка, і вона дійсно заворожує навіть до сліз. Зважаючи на те, що у тісному просторі зараз мешкають в цій книжці дуже багато людей, Анна Франк, власне, описує різноманітні події, випробування, і, власне, вона намагається тішитися звичайним простим радостям, і вона дійсно дивиться на світ з позитивом. Вона надіється про те, що дійсно усім євреям вдасться якось вийти з цієї ситуації, хоча передовсім так і не сталося, зокрема, тому що в майбутньому, власне, усі ті люди, які навіть переховуються, практично 2 роки загинули, і загинула навіть головна героїня цієї книжки, а її вижив лише один її батько, якого звати Отто Франк, і після цього він, власне, намагався показати усі жахіття, які відбувалися впродовж того часу на прикладі цієї книжки. Вартість її складає близько 144 гривень, і я її також раджу до прочитання. А загалом книжки про Другу світову війну – це ще один приклад того, що нам потрібно завжди думати про те, аби не наробити помилок у майбутньому, і завжди робити правильні висновки і чинники. Любіть життя, тому що воно єдине. До побачення.